Ольга цієї ночі втратила матір. Пригадує, як близько третьої ночі почула перший вибух і почала збиратися в укриття. Допомагала старенькій мамі, але вийти з квартири не встигла. Був другий прильот, почала падати стеля. Маму зразу завалило, я вскочила на ноги, мене завалило тільки десь по коліно. Я маму намагалась дістати, не змогла, добралась до вікна, почала кричати. Рятувальники приїхали дуже швидко та евакуювали жінку. Із травмами Ольгу відвезли до лікарні. Та залишатися там жінка не могла, бо думала про свою матір, яка була в квартирі. Я приїхала назад і тут вже дізналася, що мама моя загинула, сусіди загинули. На даний момент, вроді би, походу, якби я з 4-го поверху одна жила розпалася. Просто чудо. Від влучання російської ракети найбільше постраждав кутовий будинок. Там під завалами загинули люди. Ці дві жінки із Надією спостерігають за роботою рятувальників. Вони припускають, що під завалами може бути їхня подруга Інна. Її квартира на першому поверсі зруйнованого будинку. Але ми віримо, що вона буде жива. Ми її чекаємо, ми дуже чекаємо. Пробували додзвонитися? Так, ми дзвонили. Гудки йшли, але телефон не відповідав. А зараз вже немає зв'язку. Будинок, у який влучила ракета, майже повністю посипався. Завали рятувальники розбирали цілий день в надії знайти ще когось живого. Час від часу робили перерву, щоб руїни обстежив кінолог із собакою. Будівля сама стара, всі перекриття дерев'яні, і повністю під час цього удару всі конструкції усипались практично до першого поверху. Тому дуже важко це розбирати, це не моноліт, це не бетонні конструкції, це будівельне, грубо кажучи, сміття, дрібна цегла, яку вручну потрібно розкидувати, і дуже маленький простір, тобто ми не можемо задіяти навіть всіх наших рятувальників для того, щоб розбирати оперативну конструкцію. 40 мешканців дістали травм, адже від вибухової хвилі повибивало вікна у сотнях квартир. Уламки скла полетіли в людей. На мене то що, бачите, я ще все в крові. Діти не пострадали, а я. Порізи вон. І на ногах, на руках. Були ушкоджені осколкові та від ударної хвилі. Ось, зокрема, більшість пацієнтів мають легкі тілесні ушкодження. Загальна кількість пацієнтів, яка поступила до нашої лікарні, є 21 пацієнт, ось троє з яких є в середньому важкості стану. Більшість постраждалих медики відправили на амбулаторне лікування. Чимало мешканців не зможуть цієї ночі переночувати вдома. На відновлення квартир потрібен час. Руйнації зазнали 35 будинків. Два з них в критичному стані і зруйновано орієнтовно 60 помешкань. Також є руйнації в закладах освіти, гуртожитки Львівської політехніки, зруйнований в великій частині великий офісний центр, який тут знаходиться поруч, близько 57 машин. Львівська міська рада вже виділила 100 мільйонів гривень на ремонт квартир, які почнуть відразу ж, як тільки завершаться рятувально-пошукові роботи. А поки лагодитимуть оселі, постраждалим нададуть тимчасове житло. Це є кілька готелів, які і навіть певні гуртожитки, і є наше модульне містечко. Хто з мешканців, яке собі локацію вибере, туди ми їх розміщаємо. На тих локаціях, куди ми людей будемо заселяти, харчування буде організовано. І воно вже організовано, а сюди також буде довезено, навіть деякі ресторани звертаються з пропозицією, що зараз привезуть обід. Минулої ночі Росія здійснила найбільш руйнівну атаку на цивільну інфраструктуру Львова за весь період повномасштабної війни. Окрім житлових будинків, пошкоджено одну електропідстанцію. Вони росіяни, рашисти, кажуть, що вони тільки бомблять військові об'єкти, а вони попали в мирний будинок, люди спали. Як так можна? І росіяни зараз радіють. Бачите, що робиться? І світ, рятуйте, допомагайте нам. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.